Натюрморти з барвистих троянд, піонів та лілій. Портрети та зелені пейзажі Слобожанської землі. Понад 100 робіт із такими різноплановими сюжетами презентує заслужений художник України Олександр Чередниченко на персональній виставці у Києві. Свої творіння художник експонував у художніх залах різних куточків України. У Києві, Харкові, Полтаві, Тернополі. Неодноразово влаштовував виставки за кордоном. Сьогодні до 60-річного ювілею автора його полотна прикрашають залу дирекції виставок Національної спілки художників. Для нас це свято, для нас це подія, для нашої організації і його особисто. Думаю, що він відомий художник, думаю, що ця виставка буде мати резонанс. Олександр – художник відомий. Одне те, що він має звання почесне, це вже говорить про те, що його високий рівень його майстерності. Роботи його цікаві, різноманітні, є і тематичні, є пейзаж, натюрморт, тобто професіонал високого рівня. Про високий рівень майстерності говорять не лише колеги по творчому цеху, а й пересічні кияни, що завітали на відкриття експозиції. Буквально перше впечатлення – це восторг. Даже невозможно определить, какая картина больше нравится. Ну, вот любая картина идет восприятие на уровне 3D. Изумительно. Вот эта сирень очень. Ну, я говорю, что очень тяжело определить, какая наиболее сильная картина. Просто каждую хочется оставить в памяти. Хожу, фотографирую, чтобы показать потом в интернете друзьям, чтобы они тоже пошли и получили море удовольствия. Олександр Чередниченко – представник Харківської художньої школи, член Національної спілки художників України. Освіту здобував у Харківському державному художньому училищі, пізніше – у Харківському художньо-промисловому інституті, за спеціальністю художник декоративного мистецтва. Із народним художником України Віктором Ковтуном знайомі вже майже півстоліття. Перший курс Харківського художнього училища – художньо-педагогічне відділення. І разом навчалися, і разом жили в одній кімнаті у гуртожитку. Так що в цьому році рівно 45 років, як ми з Сашком, як побратими. Ну, за ці роки потім навчання в Харківському художньо-промисловому інституті. Далі він був головою Сумської спілки. Я вже більше 25 років Харківську спілку очолюю. І сьогодні дійсно 60 років Олександру, людина в розквіті сил. Ця виставка – це гідна презентація і заявка на народного художника України. Я думаю, що 17 квітня на Раді спілки одноголосно колеги проголосують. Виставка вся рівна, ви бачите, вона визиває таки не просто зацікавленість визиває у колег, у художників, у глядачів, а виставка добру, харківську, реалістичну, живописну школу. І підтвердження цьому – оці більше 100 робіт, які виставлені тут. Дай Боже моєму брату, побратиму, подальшому бути таким же активним, який є сьогодні, якого я знаю ще раз з 15 років. У 2006 році Олександр Чередниченко став першим лауреатом премії імені Миколи Макаренка, яку організувала Київська організація «Сумське земляцтво», що об'єднує громадян, які народилися у Сумській області і проживають на території України та за її межами. Він отримав цю премію якраз у музеї культурної спадщини. Там була наша перша виставка. І саме сумчанин отримав цю премію. Я пам'ятаю, як він виставив свої пейзажі, і там були дуби. Могутні, красиві дерева, ті, як, знаєте, життя людське, яке впевнено стоїть на своїй землі. О, він українець, який впевнено стоїть на своїй українській землі. Це людина, яка творча надзвичайно обдарована. Він щедрої душі чоловік. В його картинах співає моя Сумщина. А про Сумщину Йосип Дудка сказав так, що це вишнева гілка України. Дивіться, як красиво звучить. Сумщина – вишнева гілка України. І от Олександр Чередниченко на своїх роботах розписує красоту сумської землі. Тут півонії важкі, красиві, тут троянди, тут мальви, тут чорнобривці, про які написані пісні. Душа його співає кольорами. Але головна тема його – людина. Людина і її відношення до життя. Ось чому
ми блукаємо вулочками сільських хаток. Ось чому у нього є пасовиська там, де є корови. Ось чому у нього невеличкі паркани і такі, знаєте, затишні батьківська хата, до якої так лине наше серце. Працює автор у галузі монументального та станкового живопису. Українські пейзажі, яких чи не найбільше на полотнах художника – це спогади про дитинство на Харківщині. Про Суми, де оселився одразу після закінчення інституту. У місті над Пслом автор має свої улюблені місця, що надихають на творчість. Ну, я побачив цей ефект, коли йшов з бібліотеки Крупської тоді, ну, да, здається, зараз обласна бібліотека. Я побачив цей сілучені освітлення. Оця робота записана зверху, там була інша робота, вона ж. Але з іншого колориту вечір був. У мене був готовий рисунок. І це я майже зразу став її на цих емоціях, зразу її зробив. В один мах. Олександр Чередниченко – учасник багатьох пленерів. У Репінських, які проходили у Чугуєві, 13 разів був старостою. Збирались живописці і на Сумщині. Про один із пленерів, що проводять у нашій області, Барви Малевича, згадує художник Сергій Ярешко. Це Конотоп. Загрібелье, це така частина міста, і вона така дуже живописна, з великим яром, хоча яр той там досить запущений. От, ми спускались туди, і оце місце, я стояв трошки поодаль, а він стояв трошки далі. І ми писали це місце. От, що хочу сказати, що дуже працює швидко. От за ним просто не встигаєш. Якщо там пишеш, там щось шукаєш, він уже все хоп-хоп поклав, уже відношення поклав, колір заклав, і вже все відчувається. А там ще щось, ти намагаєшся щось знайти. От. І це вражало. Художник зізнається, дійсно звик працювати швидко. І додає, має два вихідних – Новий рік і Великдень. Решта часу – щодня у майстерні. Для мене це потреба. Я повинен кожен день помістити фарбу. Обов'язково. Це якось, ну, пограти. Я не знаю, що це. Не хворий хожу, якщо я щось не зробив. Хай на півтори години, дві години, але це повинно бути. Не уявляю себе за майстернею. І вдома вже знаю, що я вже встаю, я снідаю, там вихідні які є свята, і я йду. Вже такі питання. Ти збираєшся йти майстерню? Ну, звичайно. Багатоплановість сюжету, смілива гра з кольорами дарують художнику власний, неповторний почерк, говорять колеги. Вважаю, що цей художник дуже достойний високої похвали. І роботи, то мені дуже подобається, що він зберігав реалістичну все-таки школу. І на даний момент я вважаю, що він відноситься до кращим художникам, кращим представителям художників України. Чудовий художник, він розуміє український пейзаж, українську тематику, пише кольором, це від душі. Де він народився на селі, він це відчуває і в своїй творчості, я думаю, намагається якнайщиріше це зробити. Колорист і прив'язаний до своєї землі, щоб душі болить, то він і пише. Я думаю, що у нас час це вже дуже рідко. Олександр Чередниченко ніколи не вдавався до радикальних експериментів у творчості. Працював у обраних жанрах і техніках, постійно відточуючи майстерність та стиль. Дуже важко передати, тому що ти заходиш у вир кольору. От ви розумієте, мені дуже подобається сиреня ця витягнута. Вона, ну, я взагалі всі роботи, вони мають відвертість до об'єкту. Да? Якась є, я не хочу сказати глибинність, а є щось таке, що йде з душі, з серця, навіть не з розуму. Розумієте, от коли з розуму, це вивірений мазок, вивірений колір, да, все лишить так, як потрібно. Да. Тут воно просто вирує, воно захоплює. І коли я зайшов, я просто, ну, трошки мене так колотнуло з точки зору того, що настільки аура яскрава, дуже позитивна аура. Я радуюсь, тому що дійсно треба гордитися національністю спілці, гордитися Україні і гордитися всім художникам, що в нас є такі колеги, як Чердніченко Олександр. І ви знаєте, то, що навіть, ну, Суми, я скажу, це від Парижа чуть-чуть далі,
ніж Київ. Да? Але дійсно, отак, такі місця, і то, що він робить такі пейзажі, поїздки там в Чорногорію, кудись таке, це дійсно, ну, як вам сказати, чоловік вкладає душу і розкриває. Взагалі я на виставках розповідаю, коли художник робить виставку персональну, це він розхристує свою душу, і ми заглядаємо в неї. Сьогодні дуже багато сучасних художників, які беруть на холсті там, наклав фарби чи ще що-небудь таке, і розказує, що це я таке новий вінь. Та не новий вінь, а новий вінь оце. Оце нове мистецтво. Це є сьогоднішнє нове мистецтво. Він такий, він стабільний художник. От він дійсно, але зараз деякі його твори, це ви знаєте, от таке, ну, написано, як можна сказати, ну ліхо. Просто так от взяв колір. Знаєте, аж завидки, брати, ж душу розриває. Чого? Да, десь якісь робив експерименти. Може, ранні роботи десь, ну, завжди ж, ви знаєте, так, як вроді боїся. Ну, може, не вистачає там фарб. А тут нього, ну, є такі, я вже такі, що ходили тут з товаришами, розмовляли. Це дійсно такий, як вам сказати, живопис, ну, аж душу рве. Сьогодні на честь ювілейної виставки до списку відзнак сумського живописця додалась ще одна. Медаль лауреата премії імені Тетяни Яблунської від Національної спілки художників України. Щиро вітаємо. Кожний виступ, кожна виставка – це якраз і є, як перший раз. Це може сотий раз бути, але кожна виставка якраз іде як перша. І тому, звичайно, що я дуже хвилююсь. Мало того, що, ну, звичайно, приємно, що от, да, ми ще й нагородили якось так. Я не знав нічого, але воно, ну, ось така приємно, скажу чесно. Хоч ювілей художник відсвяткував ще місяць тому, привітання отримує і до сьогодні. До того ж, привід подвійний. Переповняю гордість за те, що наш ріднесенький художник, така шикарна виставка, такі прекрасні роботи – це те, чим можна пишатися. І хочу передати від Олени Петрівни Мельник, від начальника управління культури, особисті вітання нашому найлюбішому художнику Сумщини і подарувати цей такий наш подаруночок, який ми привезли з міста Суми. Олександр Черниченко – це, я би сказав, знакова постать для тих людей, хто розуміє, що таке малярство, яка ціна цьому малярству, і як художник може бути безкінечно відданий цій стихії малярства. І я вітаю з тим, що робить малярство Черниченка, я вітаю Черниченка з тим, як він це робить. Я йому бажаю успіхів. І його роботи мені дають безкінечну насолоду. Я маю велику радість від бачення його пейзажу, від розуміння його тональних переходів, від того, як він відчуває живопис, як він відчуває, який має настрій, які має емоції, яку душу він вкладає в кожний твір, який бачить в своїй душі. А потім цей твір дарує нам. Олександр Чередниченко зізнається, виставку запланував ще 2 роки тому. Хотів провести значно більше робіт, проте навіть у такому просторому залі змогли розмістити лише 6-ту частину. У мистецтві, говорить, треба бути чесним. Саме у цьому головний талант митця. Інші здібності можна набути із досвідом. Для художника це особисто, тому що бачить всі. Це не брехати тому, що ти робиш. Настільки відвертим треба. Класи кажуть, вижимку зробити саме, дуже вкласти, настільки сильно віддати, щоб домой нібито нічого не робив, тільки писав, а домой ледве приходив. І такі речі постійно бувають, якщо, ну, буває, скажімо, 3-4 години попрацював, ідеш втомлений, але доволений. Оце енергетику, оце віддаєш повністю, оце відвертість. Це саме головне для художника. Треба тверезо розуміти, що під когось робити не можна, роби себе. Оце теж саме страшне. Щоб люди пізнавали тебе як одиницю і сказали, що без підпису, це тільки він. Втома від роботи, говорить художник, приносить лише задоволення, особливо коли її оцінюють. Колеги з професійної точки зору, шанувальники з серцем.